У будь-якій справі мудрий підхід передбачає турботу про майбутнє, про те, що напрацьовані знання повинні бути ефективно передані майбутньому поколінню. Розвиток професійного та аматорського цирку в Україні і підтримка талановитих дитячих колективів у всіх жанрах циркового мистецтва – це мета фестивалю дитячих і молодіжних циркових колективів «Зірки майбутнього», гала-шоу якого відбулося 14 листопада на Троїцькій площі Києва в цирку Кобзов. Я сам з циркової студії. И когда я был маленьким мальчиком, нас возили на фестивали. И я понимаю, как фестивали важны для развития цирка. Поэтому 4 года назад мы решили проводить детские цирковые фестивали. Наш фестиваль, наверное, уже такой, знаете, занял лидирующую позицию среди цирковых детских фестивалей. И я думаю, что эти показатели будут расти. Для молодых артистов это действительно уникальная возможность реализовать свои способности. Потому что оценивать их пришли не просто профессиональные артисты, а настоящие знаменитости. Тому журі на фестивалі було по-справжньому зірковим. І учасникам в цих умовах слід впоратися не тільки технічно, а й психологічно. Були запрошені професійні, аматорські, самодіяльні, дитячі циркові колективи, театри клоунад, школи, студії, творчі об'єднання закладів культури, освітніх установ. Переможці фестивалю отримали унікальну можливість взяти участь у міжнародному цирковому фестивалі «Золотий трюк Кобзова». Я смотрю в глаза цих дітей, які от сіяють про просто они все вот сегодня, я вот их увидела, все в таком настроении праздничном. И каждый раз есть возможность выявить новые таланты и дать им, открыть им дорогу в жизнь.